Книжка «Спадтиряни» сьома, презентація в Україні друга, видання не англійською, перше в світі. Художник Владислав Єрко, автор обкладинки, та Віктор Морозов, перекладач усіх книжок Джоан Роулінг, скаржиться на видавця, мовляв, Іван Малкович – це хижий експлуататор, який тримав їх на хлібі й воді та підганяв із роботою. Скарги, зрозуміло, жартома. Так чи інакше, Україна таки стала першою. Це престижно і приємно. Віктор Морозов каже, Україна могла бути першою з усією «Спадтиряною», адже переклад першого роману він зробив раніше за усіх. Затрималася саме через того, хто зараз підганяв – видавця Малковича. Людина глибоко віруюча, він мав сумніви щодо змісту книги. Аж коли попит почав перебільшувати пропозицію – зламався. Наздогнати росіян вдалося тільки на п'ятому романі. Він також став першим перекладом у світі. Пручався Іван Малкович і щодо особливостей перекладу. Зокрема, у «Вуста Хагріда» пропонував укласти полтавську говірку на кшталт мови Івана Плюща. Морозов таки зробив по-своєму. Він в оригіналі говорить дуже такою дивною сумішю неіснуючої мови. Така суміш шотландської, ірландської, кельтської, кокні. То я йому дав таку суміш західноукраїнських діалектів – гуцульське, галицьке, бойківське, ленківське. Над перекладом Віктор Морозов працював 40 днів і ночей з 9 ранку до 3 ночі та ще 20 редагував та шліфував. Найважче далася назва. Її врешті-решт підказала сама Роулінг. Змилостивилася. Назва англійською «Harry Potter and Deathly Hallows» – це слово «hallows» дуже рідкісне в англійській мові і має дуже багато значень. Не знаючи, про що книжка, абсолютно неможливо вгадати, про що йдеться. І тому, скажімо, росіяни помилились, коли на першу назву дали «Гаррі Поттер і фатальні мощі». В результаті в цій книжці жодної згадки про мощі немає. На дніпропетровську презентацію запросили вихованців дитячого будинку. Найбільш обізнані потеромани взяли участь у вікторіні. Утім, примірнику подарунок отримала кожна дитина. Усі переконані, видання – справа не лише престижу, а й освіти. Російськомовні потеромани першим прочитають український варіант. Не втримаються дізнатися, що фінал таки буде щасливим. Чи ти узбек, чи турок, Василій, чи Хасан? Читай по-українській, пров'язень за скабан. Ольга Владимирова, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.